Вже понад 20 років старі українські політики залишаються при владі. Від виборів до виборів вони обіцяють покращення, проте нічого не змінюється. Наразі в нашої країни з'явився реальний шанс стати сильною і справді незалежною державою, запевняє лідер партії «Україна вперед» Наталія Королевська. Її політична сила презентувала в Києві стратегічний план дій «Нова економіка, нова країна». Сьогодні ми презентуємо програму, план дій і нашу команду. Потому что уверена, что не изменив социальные стандарты, стандарты жизни в нашей стране, Украина будет обречена. Мы предложили пошаговый план действий, применение новой экономической модели и нового социального стандарта жизни, как нашей стране можно получить заработную плату, среднюю заработную плату 1000 евро и пенсию 500 евро. Как в нашей стране можно сегодня получать качественную медицинскую услугу. Как в нашей стране можно получать конкурентное образование. Для этого нужно сделать экономическую революцию. Політик переконана, що чинна влада не прагне змін. За весь час їх правління в країні так нічого і не змінилося. А обіцянки залишилися порожніми словами. Старые политики, которые 20 лет приходили к власти и занимались исключительно тем, что делили нашу страну, боролись за тем, кто будет возглавлять коррупционные потоки, кто будет управлять государственной собственностью, кто будет перераспределять бюджет, довели Украину до банкротства. И поэтому, победив на выборах, проведя экономическую революцию, мы внедрим новый экономический и социальный стандарт жизни в Украине. Наталія Королевська запевняє, країна підійшла до фінішної прямої. Якщо вже зараз не вжити активних заходів, то врятувати вже буде нічого. Перемігши на виборах, її політсила зможе здійснити економічну революцію.